13:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 14 дітей з Кам'янця-Подільського, які учора з ознаками отруєння звернулися по медичну допомогу, почуваються нормально. Жоден з них зараз у лікарні не перебуває. Про це повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Усього у таборі «Салют» відпочиває 114 дітей пільгової категорії з Кам'янець-Подільського за гроші міського бюджету. Це діти-сироти, обдаровані діти, діти учасників АТО. Наразі у табір «Салют» виїхала комісія соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради, додає Людмила Позенюк. Ми намагаємось зв'язатись із представниками. Деталі дивіться у наступних випусках новин. Нагадаю, 16 дітей із діагнозом кишкова інфекція госпіталізували учора до Березанської центральної районної лікарні Миколаївської області. Серед дітей – житель Кам'янець-Подільського. Хворі знаходилися у інфекційному відділенні. Про це повідомила речниця місцевого управління охорони здоров'я Ангеліна на Кріхелі. Діти відпочивали у таборі «Салют» у зоні відпочинку Коблеве. Директор «Салюту» звернувся до Березанської ЦРУ щодо огляду дітей з підозрою на кишкові захворювання, і до закладу було направлено лікаря-інфекціоніста. Ці діти оглянуті медичними працівниками і забезпечено відповідну госпіталізацію 16 дітей у стані середньої важкості до інфекційного відділення Березанської ЦРЛ. За словами головного лікаря Березанської центральної районної лікарні, джерело заражень – їжі або напої. Попередній діагноз – це гастроентероколіт. Дітки у середньому та легкому стані перебігу хвороби. Остаточні діагнози – після кишкових посівів. Медикаментами директор табору забезпечує. Ну, зараз звичайна робоча обстановка. Записуємо історію хвороби, призначаємо ліки в присутності педіатра та інфекціоніста. За словами голови Бережанської райдержадміністрації Сергія Танасова, у таборі відбудуться перевірки. Ситуація стабільна. Звідкіля взявся очаг? Зараз вже займається Держпродспоживслужба. Але ми торік мали спільну ситуацію, дуже схожу. І очаг був вживання їжі в несанкціонованих місцях. Вони її купували, несертифіковану їжу. Найближчим часом будуть проведені всі заходи по перевірці цього табору. Дощі з грозами, місцями град та шквали прогнозують сьогодні на Хмельниччині. Про це розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, в день шквали до 15-20 метрів за секунду. І температура повітря вночі 17-22, в обласному центрі 18-20 градусів тепла, в день температура 25-30 по області. І плюс 26-28 у Хмельницькому. 3 липня дощ ймовірний тільки вночі, і то на півдній області невеликий. У наступні 3 доби переважатиме погода без опадів та поступове зниження температури повітря. Вночі до 8-13, в день до 19-24 градусів тепла, каже Люся Ковалишина. У Хмельницькому на перехресті вулиць Степана Бандери та Миколи Мазура змінили рух транспорту до 20 липня. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, рух транспорту зміниться у зв'язку з виконанням «Хмельницькводоканалом» робіт із заміни аварійної ділянки водогону діаметром 400 мм. Оскільки роботи виконуватимуться на проїзній частині дороги, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Староконстянтинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотньому напрямку. Тролейбуси маршрутом номер 1 здійснюватимуть розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті номер 1А скасовується. Автобусні маршрути курсуватимуть у звичному режимі руху. Жителі 6 сіл Староушинської ОТГ Кам'янець-Подільського району вирощують на присадибних ділянках та збирають у лісі та на луках лікарські рослини для чаїв і медичних фітопрепаратів. Купляють у них трави, квіти та ягоди місцеві підприємці, родина Прудивусів. Платять за лікарські рослини готівкою. За рік, каже Микола Прудивус, понад 1 мільйон гривень. Що виготовляють з трав і плодів, дивіться у сюжеті.
Олена Продивусика живе в Старій Ушиці поблизу Бакоти, збирає лаванду, зрізає квіти кущорізом або вручну. Майже вся ручна робота. От ті самі нагідки садяться вручну, збираються повністю вручну. Так само та сама ромашка вручну, меліса вручну. Свекор Олена Микола Продивус каже, вирощують рослини без застосування будь-яких хімічних препаратів. Фармацевтичні заводи, які щороку закупляють їх сировину, вимагають дотримання державних стандартів. Наша продукція перевіряється на вологість, на засміченість, на важкі метали, на пестициди і гербіциди. Вони кожну рослину, кожну нашу сировину вони перевіряють в лабораторії. І в нас за майже 20 років роботи в нас не було ні одного повернення сировини. Фармацевтичні заводи України і Білорусі купують у Продивусі щороку близько 20 тонн рослин і ягід, які сушать та пресують у 4 тисячі тюків 50 кілограмів кожний. Сушать рослини в затемненому приміщенні з протягами теплим повітрям, яке за допомогою турбіни нагнітається з горища. Цей винахід чоловіка Олени Сергія дозволяє економити гроші. Береться тепле повітря з чердака і просто сюди подається все. Вся весь принцип. Дуже просто. Звісно, економно. Сонце нас гріє за безплатно. Висушені рослини пресують машиною. Це єдиний механізм у технологічному ланцюгу вирощення лікарських трав, із яких у цьому цеху виготовляють понад 20 трав'яних сумішей. За підбір рослин і ягід відповідає Олена Продивус. Остання її розробка – триптих чаїв з назвою «День з Бакотою». Бадьорий ранок, зелений полудень і солодкі сни. У складі бадьорого ранку, наприклад, ехінацея, липа, чебрець, листя чорної смородини, малини, плоди шипшини та горобини. Бадьорий ранок має такий легкий збадьорливий ефект, стимулює нервову систему, запускає її, стимулює імунну систему, допомагає прокинутися зранку. В нас дуже часто беруть на роботу його, хто не може проснутися і хто не любить каву. Пакують суміші в паперові кульки з прозорими вставками. Пакети обираємо з крафт-паперу, тому що, на нашу думку, це таке найбільш екологічне пакування. Ми би раді були взагалі в паперовий пакет пакувати, але людині треба бачити, що вона купляє. За день можемо і 500 штук. За словами Олени Продивус, асортимент продукції та його найменування хочуть розширити. У нас є чай ягідні міць. Зараз ми хочемо чай зробити, в який буде входити більший асортимент ягід. Ми зробили чай, в який входить червона і чорна горобини, шипшина, глід і калина. Зараз же ми хочемо зробити чай, в який би входили, попри ці всі, входили чорна смородина, полуниця, суниця і обліпиха. Із новою продукції – наливки на полуницях та барбарисі і квіткова косметична вода. Світлана Поробок, новини. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!